Прямо зараз я їду навколо світу на велосипеді. Позаду вже понад 20 тисяч кілометрів і 16 країн Європи, Африки та Америки. І от на 17-му кордоні мені заборонили проїзд. Мене не впустили в Нікарагуа, уявляєте? Про це далі в епізоді. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Триває моя подорож Коста-Рікою, і я наближаюсь до кордону Нікарагуа. Дорога номер 1 є однією з головних магістралей країни, але на мій великий подив далеко не скрізь виглядає такою. Чесно, не розумію, як дорога номер 1 може бути настільки вузькою. Іноді фура, яка мене обганяє, вона просто повзе за мною, тому що, зрозуміло, не може мене обігнати. А я не можу ще більше втиснутись в кущі в сторону. Добре, що на шляху часто трапляються річки, тож можна освіжитися після годин трешової дороги. Головне, щоб вас не засікли крокодили. Ще одна маленька радість – це дослідження місцевої кухні в простих локальних ресторанах. Вся тутешня кухня, вона наче промовляє таким жорстким тоном, котрий не допускає жодного заперечення. Вегетаріанці, вам тут не місце. Навіть ось омлет, якщо ви замовляєте звичайний омлет, без жодних там опцій, нічого не вказано, з чим він, то його вам завжди приносять з м'ясом, з якимось беконом чи щось таке. Загалом мало що є розказати про тутешню кухню, тому що вона майже не відрізняється від кухні там Панами, Колумбії і деяких інших країн, в яких я вже побував. Але головна особливість, яка мене досі дивує, це те, що вона абсолютно не гостра, ця їжа. Їдучи сюди, в Центральну Америку, я очікував, що їжа буде справді гострою, тому що всі мені говорили, що мексиканська кухня – це найгостріша кухня у світі. До Мексики тут рукою подати. І, якщо чесно, мені слабо віриться, що там от прямо гострота їжі прямо різко зміниться. Подивимось. Часто на столах в ресторанах стоять перці, тут його навіть немає, тому що не всіх навіть є. Ви можете додавати перець окремо в страву, або це може бути якийсь соус гострий, чилі. Але, власне, страв гострих я просто тут взагалі не зустрічав. От буквально як в Україні. Нуль. Ну і звісно, яка ж Коста-Ріка без дощу. Як і раніше, практично щовечора я тут промокаю до нитки. Тож завжди намагаюся знайти будь-яке сухе місце для намета. Біля цього ресторану я зупинився вчора ввечері під час дощу, щоб зупинитись на ніч. Але з мене взяли $10 за кемпінг. Я ставив під накриттям свій намет. Отже, не завжди все однаково виходить. Один день виходить безкоштовно десь заночувати, інший за гроші. Я ставлюсь до цього по-філософськи і намагаюсь думати так. Ага, вчора в мене було безкоштовно, сьогодні $10. Будемо вважати, що це було двічі по $5. Отже, це зовсім недорого і це насправді добре. Хоча тут важливо додати таку ремарку. Ставлюсь по-філософськи, допоки маю гроші. Далі дорога нарешті перейшла у широкий хайвей. Їхалося легко і з вітерцем. Проте іноді я свідомо звертаю на сільські манівці, коли знаю, що можу знайти там дещо цікаве. Трапилось мені майже на шляху місце, де висічені в скелях мають бути петрогліфи стародавні, яким приблизно 1500 років. Я оце зараз їх шукаю, але тут доволі складно добиратися. Вздовж цього каньйона треба пробиратися по таких от каміннях, по
траві, через кущі. І все слизько, все мокро. Тут рибалка на скелі ловить рибу. Хоча він мене зараз кличе, каже, йди, я тобі покажу, бо бачу, ти не знаєш, куди дивитися за тими петрогліфами. Now I hide them. The plants Ага. over there in the mirror, Alright. en medio. Освіжився в каньйончику. Прекрасне відчуття. Така спокійна, іделічна ранкова краса. Там 3 вулкани в туманах. Кручу, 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 кручу педалі. Друзі, ви ж не забули задонатити на збір для нашої армії, який я поширюю під кожним моїм відео. Молодці, йдемо далі. І от я прибуваю до останнього прикордонного села, де має закінчитися моя мандрівка Коста-Рікою. Люблю це відчуття на кордонах, коли легке хвилювання змішується з солодким передчуттям нових відкриттів у наступній країні, особливо якщо я тут вперше. Все проходить швидко і гладко на костариканському боці, і за 5 хвилин я підходжу до прикордонників Нікарагуа. До речі, віза сюди також не потрібна, а лише паспорт і $5 митного збору. І тут на мене чекала велетенська несподіванка. Я мав розвернути свій велосипед і йти назад. Мене не впустили в Нікарагуа, уявляєте? І я не знаю чому, мені не пояснили. Мене завернули назад в Коста-Ріку, і тут мені потрібно зачекати пару днів, допоки вирішиться моя проблема. Я зайшов сюди пообідати в кафе найближче, поїв, і чоловік-власник цього закладу допоміг мені розібратися з заявою, яку мені потрібно написати і відправити в митну службу, що я щойно зробив. Такі маленькі допомоги справді дуже важливі для вирішення таких от нервових трошки питань. Я досі не знаю, чи мене впустять в Нікарагуа, але я вже дещо роблю для цього. На ці 2 дні мені потрібно було знайти місце, аби використати час для роботи над новим відео.
Я поселився в найближчому, умовно кажучи, готелі, який я міг знайти. Це лише 3 кілометри від кордону, 4. І умови тут неймовірно прості. Ось можна почати з дверей і з замка, який мав би тут бути, але його немає. Я вже стандартно поставив свій намет на ліжку, роблю так в багатьох готелях, де є комарі, а тут в цих краях вони справді водяться. Все дуже первинно і дуже дико. Щоб просто вмитися чи помити руки, ви використовуєте ось такий вмивальник, знизу все просто тече і хляпає вам по ногах. Коштує це $20 за ніч, і це неймовірно дорого, враховуючи, що це просто халупка з гіпсокартону, в якій немає жодних ніяких умов. Для порівняння, починаючи десь з Перу, Еквадор, Колумбія, я постійно зупинявся в готелях по $8-10. І вони були в порівнянні з цим, це просто казкові палаци. Тобто в рази дорожче коштує тут, в Коста-Ріці, житло. І це по всій країні так. І тут постійний ось такий гул, шум, тому що ніхто не глушить двигуни вантажівок, навіть якщо вони 2 години будуть стояти, тут в ресторан заходять, ще щось, вони ніколи не глушать двигуни. Я цього не розумію. Я думаю, що ця проблема виникла через те, що я їм сказав, що я ютубер. Вони так і прямо запитали: ви ютубер? Я кажу, так. Ну не буду ж я їм брехати. Хвилин через 20 вони прийшли і кажуть, потрібно заповнити одну спеціальну заявку онлайн, надіслати його на такі-то імейли. Я це вже щойно зробив і отже чекаю. Я не знаю, чи справді причина в тому, що я ютубер, але в мене таке відчуття виникло. Оминути Нікарагуа по землі немає ніякої можливості, тому що вона від моря до моря. І навіть по морю не можна перепливти в Гондурас чи в Сальвадор. Я вже гуглив, немає такої можливості. Тобто лише літаком можна оминути Нікарагуа. Але я цього не хочу насправді, це доволі великий клопіт для мене. Ну і я все ж таки планував проїхати всі країни Центральної Америки і до Мексики. Через 2 дні очікування я отримав повідомлення від Gmail, що лист не доставлений. Тобто моя заявка не доставлена. Знаєте, коли приходить лист від Mail Delivery Subsystem, що типу ваш лист не дійшло, бо там щось сервер не приймає. І отже, я їду знову до кордону, щось знову вирішувати. Я не знаю, як це буде і що це буде, але мені це треба якось вирішити. Мій другий візит не приніс жодного результату. Сказали чекати ще. Про всяк випадок я відправив заявку ще раз. А наступного ранку сів на автобус, аби вирішити ще одне питання, яке виникло як наслідок першого. Я в місті Ліберія, до якого повернувся на 75 кілометрів назад. Я проїжджав тут кілька днів тому. А це тому, що в мене є ще одна проблема, пов'язана з візою. Це те, що через 5 днів закінчуються мої дні тут, в Коста-Ріці, за візою. В мене було лише 15 днів, я не знаю, чому вони так дали. І мені треба продовжити цю візу, звісно ж. Тому що я не знаю, коли в мене вирішиться проблема з Нікарагуа. Ну, але принаймні я буду впевнений, що в Коста-Ріці я ще можу бути трошки, якщо зараз продовжу візу. А якщо не вдасться продовжити, тоді виникає ще одна велика проблема, тому що потрібно буде негайно покинути і Коста-Ріку також. Куди, я не знаю, вертатись назад в Панаму, в Колумбію, або перелітати літаком вперед. Літаком. Це не мій спосіб подорожувати, але треба бути готовим до всього. І отже, тут в Ліберії я зараз крокую до міграційної служби. Купив собі капелюшка для сонця, але в магазині переплутали, дали мені для дощу. Що за люди? Тепер маю ходити під дощем. Справи кепські. Процес продовження візи доволі складний. Це займе кілька днів і продовжать мені візу знову на 15 днів. Лише на 15 днів. Ну, може б мені цього вистачило, але це справді довге продовження. Мені треба бути тут, в цьому місці. І також коштує це $100. Не дешево.
Тому я не знаю, що робити. Здається, з кожною годиною я все менше вірив, що там в офісах вирішать мене пропустити. Було відчуття, що мою заявку ніхто й не збирається розглядати. І пізніше це підтвердиться. Жодної відповіді я так ніколи й не отримав. А велосипед я залишав в цього ж самого Карлоса, з яким познайомився тоді в перший день. І він мені знову ж таки безкорисливо допоміг. Я залишив на декілька годин, на півдня практично, поки їздив в місто. Папуга все ще сидить на гілці, як і раніше. Він тут перелітає туди-сюди, розмовляє з Карлосом. І от Карлос мені розповів цікаву свою версію, тому що я йому розказав свою історію. І він каже, що він думає, що насправді мене не пустили в Нікарагуа, тому що там фактично зараз, можна сказати, режим комуністичний. Їхній президент Ортега, здається, він друг Путіна насправді. І особливо, коли вони дізналися, що я влогер, і в мене доволі популярний канал, і що я там буду знімати в Нікарагуа, тож вони вирішили краще не пускати українця. Це його версія. І я думаю, що вона цілком реалістична. Не знаю, чи так насправді, але може бути. Тому що, каже Карлос, всіх пропускають в Нікарагуа велосипедистів. Тобто він знає, що там проїжджали американці, різні британці, європейці на велосипедах. А от мене, українця, не пустили. Без жодної причини, насправді. Це при тому, що вони бачили мій паспорт, весь забитий штампами і візами з усього світу. Тобто розуміли, що я реальний мандрівник. Все одно ні. Ця версія для мене підтвердиться цього ж вечора, коли я дізнаюся, що буквально за кілька днів перед тим Україна розірвала дипломатичні відносини з Нікарагуа через її недружню позицію і підтримку агресії Росії. Так, Нікарагуа стала третьою країною в моєму житті, куди мені відмовили у в'їзді, і першою, де це сталося прямо на кордоні. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Тож наступного ранку я впевнено приступаю до плану «Б». Сідаю на автобус і відправляюсь до столиці Коста-Ріки – Сан-Хосе. Окрім перельоту, іншого реального варіанту більше немає. Це, до речі, не Сан-Хосе, а інше містечко в передмісті його з такою милозвучною назвою Алахуела. Саме в цьому містечку міжнародний аеропорт, звідки я полечу, і саме тому я тут і зупинився, неподалік. Чесно кажучи, є в мене ще одна суттєва проблема. Мало сторінок залишилось в моєму паспорті для віз і для штампів. Наразі лише 2 порожні сторінки. Отже, в Нікарагуа мене не впустили. Попереду в мене ще 3 центральноамериканські країни – це Гондурас, Сальвадор і Гватемала. Кожна з них вимагає щонайменше 2 штампи в паспорті. І отже, з огляду на все це, я подумав, що найлогічніше буде перелетіти не просто Нікарагуа до Гондурасу чи Сальвадору, а відразу до Мексики. Тому що з Нікарагуа все зрозуміло, там комуністи, режим, вони дружать з Путіним. Інші країни займають трошки таку незрозумілу нейтральну позицію. Вони і не підтримують, і не засуджують війну Росії проти України. Але я не можу бути впевнений, чи їм сподобається український блогер, який, можливо, щось там в них буде знімати, їхні суперсекретні об'єкти, хто знає. Тобто є ризик, що мене не впустять і в ще якусь країну, і тоді знову доведеться перелітати. Тому що, як я розумію, морського сполучення, принаймні з Коста-Ріки не існує. І незабаром я відправляюсь на півострів Юкатан, той самий знаменитий край індіанців Майя з їхніми суперісторичними місцями, пірамідами, про які ми всі добре знаємо. І я вирішив приділити більше уваги цій суперколоритній країні, натомість пропустити ті 3 центральноамериканські країни. Це зменшить кількість клопоту при перетинах кордонів. І Мексика справді заслуговує на те, щоб її дослідити більше. За день до відльоту я оновлюю деякі велосипедні аксесуари
І головне, знаходжу коробку для мого коника. Ще ніколи в житті мені не вдавалося знайти велосипедну коробку так швидко і легко. Я буквально вийшов з хостела, зайшов за ріг в перший велосипедний магазин, запитав, чи є у вас коробка. Я не сподівався на позитивну відповідь, але вони відповіли: так, в нас є остання коробка, яка залишилась, ти можеш її забрати безкоштовно. Вау, це просто дивовижно. Зазвичай знайти велосипедну коробку для того, щоб перелетіти з велосипедом, це ще та пригода і проблема насправді. Доводилось обходити півміста, щоб тобі пощастило знайти. Або склеювати коробку з різних клаптиків картону, як я це робив на Кабо-Верде, наприклад. І ось мій хостел. Кілька годин у мене пішло на частковий демонтаж велосипеда і пакування всіх речей у 2 коробки. На світанку я прибуваю до аеропорту. Дуже добре, що в хостелі була можливість трансферу до аеропорту, і тож вони мене підвезли з моїми 2 багажами. Це мені коштувало $7. Ну і тут я вже в аеропорту поснідав, це мені коштувало $24 сніданок. Ну, в аеропортах зрозуміло, що це завжди так. Але загалом мушу сказати, що Коста-Ріка була справді дорогою країною, разом із Панамою також. Це одна із найдорожчих країн Центральної Америки. Тож зрозуміло, що я намагався не затримуватися ні в Панамі, ні в Коста-Ріці через високі ціни. Ну, але водночас, звісно, я не намагався пролетіти, прошмигнути швидко, тому що хотів побачити ці країни. Це цікава, колоритна країна, яку я із задоволенням відвідав, проїхав на велосипеді. І іноді Коста-Ріку навіть називають екологічною країною, тому що вона справді дуже зелена. Так от незаплановано виник другий переліт в моїй кругосвітній подорожі. Хоч він став для мене вимушеним і небажаним, адже проходить над сушею, яку я планував подолати велосипедом, все ж мене сповнює радісне передчуття нової країни попереду. Лише 2,5 години і я прибуваю до мексиканського міста Канкун, де, здається, мене знову переслідує дощ. Велосипед я складав прямо в багажному відділенні. І от переді мною 17-та країна в цій подорожі. Ну, привіт, Мексика! Години 2 в мене зайняло складання велосипеда і всіх речей. Тим часом від зливи і сліду немає, наче інший день настав. І куди я заходжу першим ділом? Звісно, покуштувати чогось супергострого мексиканського на обід. Ну що ж, друзі, момент істини. Замовив я супчик вперше тут. Буквально ось виїхав з аеропорту. Куштую. І що? А перцю ось стільки, як я й казав, як я й здогадувався. Беру наступне, що це в нас тут? Якийсь такий млинець з ковбаскою. Так само перцем навіть і не пахне. Ще є ось такий салатик. Але він теж без перцю. От вам і славнозвісна супер спайсі мексиканська кухня. Ну, подивимось, як буде далі.